колись було гарне місто, а зараз залишились руїни. Розбите, але не скорене. Гуляйполе із перших днів повномасштабної війни мужньо витримує щоденні обстріли. За незламність та стійкість росіяни називають його злим містом і продовжують безжально знищувати. Зараз обстріли у райцентрі стали ще потужнішими. Останні місяця півтора дуже сильно накривають місто Гуляйполе та Гуляйпільський район. Б'є важка артилерія. Прилітає трьохсотки, заходить ворожа авіація, відпрацьовує, коли заходить гуманітарна допомога. Вороги починають обстрілювати зухвало місто по місцям скупчення. Росіяни нищать у місті геть усе. Житлові будинки, школи, крамниці, церкви, потрощені будівлі тут на кожному кроці. Багатоповерхівки, де жили десятки родин, стоять порожні із випаленими чорними дірами замість вікон. Дитячі майданчики, на яких ще рік тому гралися діти, тепер завмерли. На вулицях порожня і на перший погляд може здатися, що місто стало примарою. Втім, попри весь біль, якого завдає війна, серце Гуляйполя б'ється. Тут залишається більше 2 тисяч жителів. Вони ховаються у підвалах та укриттях. Я єдине переживаю за маму, у нього серце плохое. І от це от бух-бух-бух, я всю починаю тут, вона на таблетках живе. За 10 місяців безперервних обстрілів містяни вже призвичаїлися обходитися без води, світла та газу. І як змогли, облаштували у своїх сховках побут. Є і спальні місця, і куточок, де можна зігрітися та приготувати їжу. А у цьому дворі мешканці навіть прикрасили новорічну ялинку. Гілки назбирали після чергового обстрілу, коли уламками посікло хвойні дерева. Люди кажуть, ця ялинка тут як згадка про минуле мирне життя. Ми стараємося жити. Це наше місто. У нас красиві дома були, біленькі, чистенькі все. Місто у нас дуже гарне. Теж зараз у сочки чисто, прибрано. Питаємося, вірніше. Ну, тільки це як подивишся фільм ужасів, виходить. Окупанти б'ють по місту із різних видів зброї і вдень, і вночі. Дуже гремить. Часто ночі, коли ти сидиш, проснешся від того, що... Тебе щось підняло, сидиш, оце таке, хто знає, хто це, що за чоловік, куди воно летить. І ти дивись, слух, сидиш, слухаєш, якщо стекла не посипалися, значить десь далі полетіло. Слава Богу. Ну, далі ж теж люди. Ближче до людей туляться і тварини. Вони тут здригаються ледь не від кожного вибуху. Ось у цьому дворі справжнє котяче царство. Колись усі ці вусані були домашніми. Містяни кажуть, на зиму запаслись дровами, отримали буржуйки. Воду сюди привозять рятувальники. Із продуктами допомагають волонтери. Підтримують місцевих і правоохоронці, які також привозять гуманітарку. Втім, цього разу представники поліції та волонтери приїхали з допомогою до самих поліцейських, які тут працюють. Продукти харчування, консерви м'ясні, консерви рибні, равіолі, макарони. Цукор, чай, кава – все, що потрібно для того, щоб наші хлопці харчувалися і могли захищати нашу неньку Україну. Крім того, генератор досить серйозний, потужний. Правоохоронці з такими гуманітарними вантажами приїжджають і в інші громади області, які потерпають від ворожих обстрілів. Із Запорізької області з вірою в перемогу. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».